Антимистецтво – так називали абстракціонізм за радянських часів. Нині він відроджується та здобуває нових прихильників. Абстрактне мистецтво, як і все таке вільне мистецтво, воно було поза законом. Люди не виставлялися, його боялися навіть, розумієте? Тому що чогось вирішили, що всі повинні писати методом соцреалізму. Тобто, але зараз інші часи, тобто вже є свобода, ковток свободи. Не бояться випробовувати себе в абстракціонізмі і полтавські художники. На цій виставці – картини п'ятьох митців. Григорій Волков – один із них. Художник зізнається, його не можна назвати 100-відсотковим абстракціоністом. Адже, говорить, також любить писати натюрморти, пейзажі, портрети. Однак цей напрямок мистецтва захоплює своєю непередбачуваністю та можливістю відкривати для себе та оточуючих нові грані художньої творчості. Не приховує, абстракціонізм – мистецтво для вибагливого глядача. Бувають люди, як то генетично відчувають, навіть освіти нема, що їм подобається, смак у них, вони навіть не художники. Я зустрічав і художників, навіть маститих, які не розуміють, і от вони вважають, що це, як кажуть, тупик, що це щось таке недостойне. Відкриває двері до розуміння абстракціонізму фільм «Ключ». Автор цієї документальної стрічки – Денис Зозуля. Фільм цього року отримав нагороду фестивалю «Полтава-Док» за кращу режисуру. На фільмі було дуже цікаво працювати. Герої самі мої друзі, тому і всі вони зв'язані з колекціонерами, художниками, музикантами. Вони всі з цим зв'язані, з іскусством, з абстракціонізмом. Автор фільму Денис Зозуля обіцяє продовження проєкту «Ключ». Говорить, ще прагне створити документальні стрічки про сюрреалізм та естамп.